друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В суботу в 6 ранку пролунав вибух під аркою Кримського мосту. По тривозі підняті всі служби півострову. Задимлення підйомного механізму, кораблі заблоковані. Задіяла транспортну пожежну авіацію. Ситуація критична, коротко пише телеграм-канал «Морський Вовк». Що ж, у Криму, який може стати пасткою для ворога, виділено додаткові кошти для збільшення пропускної спроможності Керченської переправи. Це вказує на те, що агресор не впевнений, що Кримське місто встоїть, і він готує до відступу саме переправу. Про це заявив в ефірі «Апостроф ТІВІ» Денис Чистяков, заступник постійного представника президента України у Криму. Продовжуються заходи щодо забезпечення безпеки на різних святкових заходах. Було 1 травня, потім 9 травня. Зараз випускні вечори, останні дзвінки. Заходи проводяться в обмеженому форматі лише для випускних класів. Заходи відбуваються у приміщеннях, розповів про ситуацію Чистяков. За його словами, окупанти готують населення до думки, що будуть активніші бойові дії. Це навіть не очікування, а те, що це стане реальністю. Крім того, посилюється пропагандистська діяльність серед дітей. З 1 вересня планується запровадження у школах військової підготовки. Вводиться нова посада радник директора школи з виховання, який безпосередньо відповідатиме за патріотичне виховання серед школярів, поділився він. Також заступник представника президента України в Криму розповів про те, що в Криму виділили додаткові кошти для збільшення пропускної спроможності Керченської переправи. Це вказує на те, що агресор не впевнений, що Кримське місто встоїть, і він готує до відступу саме переправу. Щодо нещодавнього задимлення на Керченському мосту, це були все-таки навчання. Щоб заспокоїти населення, мовляв, міст захищений, розповів Чистяков. Кримське місто буде знищений, це вже істина, яку неодноразово проговорювало військово-політичне керівництво України, і, вочевидь, найближчим часом на цю незаконну споруду чекає щось грандіозне. Ця погроза російському мосту, що сполучає територію країни-терориста з українським півостровом Крим, з'явилася на сайті «Кримське місто 404». Назва чітко вказує на те, що це будівництво було помилкою росіян. На сайті зображено фото Керченського мосту, зроблено 8 жовтня 2022 року, коли вперше пролунав вибух, який суттєво пошкодив міст. Також є написи «Куріння шкодить вашому здоров'ю» та попередження про те, що варто уникати куріння в недозволених місцях. Та що цікавіше, зворотній відлік, якщо вірити табло на сайті, то з Кримським мостом щось повинно трапитися 12 червня о 23:00 за Києвом. А це незвичайний день. 12 червня країна-терорист відзначає так званий День Росії, тому цілком ймовірно, що на росіян чекає неймовірний фейерверк на честь свята. Однак, що саме трапиться з Кримським мостом, невідомо. Нам залишається тільки чекати, вірити і підтримувати українську армію. Партнери, надаючи нам зброю, наголошують, що її не можна використовувати для ударів по території Росії. Однак Крим, який країна-терорист чомусь вважає своїм за міжнародним правом, досі є територією України. Тому західна зброя може бути використана для ліквідації Кримського мосту. Зокрема, мова йде про британські далекобійні ракети Storm Shadow. За словами військового експерта Романа Світана, 3-4 таких ракет цілком достатньо, щоб відправити на звалище історії незаконну споруду під назвою Кримське місто. Однак варто відзначити, що росіяни серйозно охороняють цей місто та виділяють на це колосальні кошти. Хоча охорона ніяк його не вберегла від подій 8 жовтня 2022 року. Водночас політтехнолог Борис Тизенгаузен пояснив, чому Кримське місто потрібно ліквідувати перш за все. Зокрема, з військових міркувань однією з причин є те, що росіяни так не зможуть перекидати на тимчасово окупований півострів особового складу і озброєння. А ви що думаєте, потрібно знищувати місто чи потрібно залишити? Пишіть в коментарях. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!